на своєму вчорашньому засіданні нашої фракції одностайно вирішили, що український парламент має бути максимально ефективним. Ми переконані у тому, що неприпустимо блокувати вищий законодавчий орган своєї країни під час війни. Зокрема, і тому, що в парламенті залишаються нерозглянутими законопроекти, необхідні для підсилення оборони, для підтримання стабільності фінансової системи, для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, запровадження нових санкцій проти агресора. З огляду на це, фракція Народного фронту рішуче заявляє про свій намір докласти зусиль, щоб парламентськими методами забезпечити результативність роботи Верховної Ради. Наша фракція наполягає на голосуванні за законопроект про спецконфіскацію грошей Януковича у четвер. А до четверга пропонуємо розглянути максимальну кількість законопроєктів, що мають гарантовану підтримку залу. І Народний фронт готовий до цієї роботи.